Повертаємося до теми Рамштайну. Михайло Самусь з нами на зв'язку, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Михайло, добрий вечір. Добрий вечір вам. Вітаю вас. Хочемо почути вашу оцінку особисто от цієї події 16-го Рамштайну. Чи можна вважати це черговою перемогою? Так? В плані того, що заяви прозвучали достатньо потужні і озброєння продовжує надходити? Ну, насправді, я думаю, що візит президента Зеленського і такий формат проведення Рамштайну саме в Брюсселі з залученням в тому числі і представників НАТО, і проведення Ради України НАТО, це має на меті не лише збройовий аспект, а все ж таки, як на мене, то це така собі стратегічна сесія напередодні наступного 24-го року, який буде критично важливий для багатьох у світі і для України, звісно. Також, оскільки ми знаємо про політичну турбулентність в Сполучених Штатах, в інших країнах Європи, і це створює умови, коли вже зараз треба планувати, як будуть вирішуватися питання в 24-му році з поставки озброєнь, як будуть вирішуватися питання, якщо, наприклад, в якийсь момент підтримка Сполучених Штатів може зникнути або зменшитися. Такі варіанти також треба проробляти. І тому я думаю, що якраз на цій стратегічній сесії фактично і обговорювались питання, як відповідати на можливі виклики і як створити умови, коли в 24-му році все ж таки хребет російським агресорам буде переломано. Я нагадаю, що якраз на початку 24-го року очікуються поставки F-16-х, якраз на початку 24-го року мають надійти, в принципі, ті озброєння, які створять умови для того, щоб все ж таки південь було зачищено і було створено умови для проведення двох, скажімо так, останніх операцій в цій війні. Це деокупація Криму і деокупація окупованої частини Донбасу. Ви вже вважаєте, що можна говорити про останні етапи операції? Тобто в нас є настільки переконливе рішення того, коли, як і це буде відбуватися? Скажіть, будь ласка. Я знаю тільки одне, що у Росії зараз немає можливостей змінити стратегічний хід війни. Тобто вони намагаються зараз продемонструвати готовність до так званого великого наступу. Вони це намагаються продемонструвати вже давно. Скажімо так, з квітня 22-го року, коли вони втікли з Київської, Чернігівської, Сумської областей і зосередились саме на окупації Донбасу. У них, як ми знаємо, мало що вийшло, але з тих пір вони намагаються дійсно довести, що у них ще є можливості, що у них ще є спроможності проводити стратегічні операції. Насправді немає у них чого запропонувати на полі бою нового, лише м'ясо, лише залишки техніки, хоча у них її багато, дійсно можна сказати, що у них ще сотні, можливо тисячі цього старого металолому, але графіки розвитку, скажімо так, оборонно-промислового потенціалу України разом з нашими партнерами і Росії, вони розходяться. І у України цей потенціал зростає, у Росії падає. Як би це не стверджували зворотнє в Росії і навіть в Ірані з Китаєм. Тобто неможливо перемогти західний світ разом з Україною, Росії, яка робить ставку на тих союзників, які в неї залишилися. Тобто Іран, Північна Корея і Китай. Ну, цікаво, що ми постійно, от говорячи навіть про Рамштайн, збиваємося на тему цієї вісі зла і те, що відбувається зараз на Близькому Сході. Пане Михайло, ми вам надзвичайно вдячні за те, що час знайшли з нами поспілкуватися. Михайло Самусь, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.